Вітаю! В ефірі Власова Лайф. Говоримо відверто і без цензури. Тож, починаємо. Відсутність виборів не зменшує суспільного напруження. Будь-яка тема стає вибуховою. Щоправда, живе недовго. Після скандалу з тендерами Охматдиту та версії «Хто вбив Ірину Фаріон», черговою інформаційною бомбою став законопроект від народних депутатів, який дозволяє їм виїзд за кордон практично у будь-який час. Отже, плюси, мінуси, підводні камені, відміни кріпосного права для обраних. Сьогодні будемо говорити з політичним аналітиком Олександром Кочетковим. Простими словами на складні теми. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю, навзаєм. Законопроект 11460, який дозволяє вільний виїзд за кордон тим, хто в нас має бронювання від мобілізації. Тобто депутатам, грантоїдам, чиновникам, прокурорам та іншим можновладцям. В двох словах, що це на вашу думку? Бо, як на мене, зараз у нас війна для бідних, а для багатих – ти де, а я на морі. Ну, приблизно так. По-перше, він називається законопроект, до речі, про мобілізацію, про посилення оборонної здатності України і все таке інше. Він начебто посилює. Ну, з одного боку, якщо от таких людей, які подали такий законопроект, буде менше на території України, може воно дещо і посилить. Ну, принаймні, наша обороноздатність. Але там про демобілізацію є пункт, що ті, хто провоювали 36 місяців, вони підлягають демобілізації і все таке інше. Але це той, так у нас політтехнології кажуть, це той паротяг, який везе за собою потяг. Тобто, якщо є якийсь пункт, який дуже хочуть депутати, дуже хочуть представники влади, як такої, депутати, вони всі спільні, тут треба розуміти, вони не так розшаровані, як виконавча влада, наприклад. Так от, якщо є спірний пункт, який не сприйме суспільство, або військово законопроект застосовують щось таке, що буде суспільство начебто приємне. Так от, застосовують туди пункт про демобілізацію і просувають пункт про вільний виїзд всіх, хто має бронь, за кордон по різних справах. Отут я хочу підкреслити. Одним рішенням вони звільнюють від демобілізації там різні прошарки суспільства і прокурорів, і якихось кур'єрів, і якихось артистів, наближених до відомо яких артистичних структур. А іншим вони дозволяють їм їздити куди завгодно. І тут така доволі проста схема, але вона законодавчо закріплює розділення українців на білих і чорних, на панів і хлопів. Пани будуть жити так, як їм заманеться, вони будуть навіть під час війни робити все, що завгодно, і дійсно я з вами згоден, що курорт – це святе. Я нещодавно писав про одного, наприклад, депутата від діючої партії, не хочу називати прізвище, бо він типовий. Він у 22-му році поступив в Лондонську школу бізнесу. І у всіх нас труднощі пов'язані з війною, а в нього теж труднощі. Йому треба сесію здавати. Він їздить туди, в нього виникають складнощі з перетином кордону, хоча він депутат, але він виїжджає, час від часу бере з собою дружину. І от вже 3 роки війни він має отакі труднощі, бо навчається в лондонській школі бізнесу. І він не одинока. Така, не одинокий такий представник влади. А щоб завершити про так звану демобілізацію, на жаль, тих, що від початку війни провоював 36 місяців в шанцях, майже не залишилось, на жаль. Залишились ті, хто генерали, але вони, мабуть, що не будуть демобілізуватися. А ті, хто був там десь рядових чи в молодшому командному складі в Збройних силах України, їх майже не залишилось. Нема кого демобілізувати. І наостанок, якщо ви про демобілізацію пишете, якщо ви дійсно хочете там вирішити цю проблему, дійсно люди втомилися на фронті, це абсолютно зрозуміло. Але ви комплексно повинні вирішувати і демобілізацію, і мобілізацію. Не можна забрати людей з фронту і не надавши інших людей. Тобто будь-якого командира на фронті запитати, чого тобі не вистачає більше всього,
він скаже, не патронів, не боєприпасів, навіть не дронів. Він скаже, людей не вистачає. Тобто проблеми мобілізації. Демобілізації повинні рішати комплексно. Але якщо його будуть рішати таким чином, розділяючи і законодавчо закріплюючи розділення на білих і чорних, панів і хлопів, то ніякої мобілізації, звісно, в Україні не відбудеться. 3 роки повномасштабної війни за вільну Україну, але з кожним днем проблеми всередині держави все більші. Це і величезні розкрадання коштів, яких і так не вистачає, корупція неймовірних масштабів, хабарництво, знищення кожного з іншою, ніж в ОП думкою, і повна безкарність для своїх. Це вже подекуди б'є антирекорди часів Януковича. Чому це так? Ну так, спробую пояснити своє власне бачення. От суспільство, його не дарма порівнюють, є такий вираз «суспільний організм». Це підкреслює, що в суспільстві все взаємопов'язано, з одного боку. З іншого, він веде себе схожим на окремий якийсь організм. Тобто в нього можуть бути хвороби, в нього можуть бути різні стани. Суспільний організм, суспільство, загалом реагує на різні виклики, подразники, схоже з тим, як реагує окремий організм. Так от, війна. Війна – це колосальний стрес для суспільного організму. Для суспільного організму України, зокрема. І під час стресу, це вам скаже будь-який лікар, назовні вилазять всі хвороби, всі проблеми, які є в організмі. Вони, оп, як прищі, на кожу висипають моментально всі проблеми. Так от, ті проблеми, які були в нашому суспільстві приховані, несправедливість між тими, хто при владі, і тими, хто поза владою. Цинічність представників влади, які вважають, що їм все можна. Безкарність по відношенню до представників влади, бо закони, правила, за якими їх треба карати, власне, вони собі і пишуть. Тобто злодії пишуть закони, за якими злодіїв треба карати. Ну, звісно, вони передбачають там всіх цих законодавчих і інших процесуальних рішеннях, щоб були лазійки, щоб вони могли сховатися від цієї відповідальності. І от війна додала ще до цього, що це стрес, який пробуджує заховані, приховані хвороби, вона ще додала таку можливість, в яку можновладці, мені здається, дуже вірить. Ну, на початку точно всі вірили, що війна все спише. От можна робити все, що завгодно. Можна викидати там мільярди грошей, гривень, там на якісь там, начебто, військові контракти на початку війни, бо все одно Україну захоплять, і оці гроші вони, як пішли за кордон, так їх ніхто і шукати навіть не буде. Тобто, наші можновладці, а я хочу підкреслити, що вони ж і опозиція так звана, і влада, вони на початку війни урочисто запевнили нас, всіх, суспільство українських громадян, що вони спільні, що вони відкинули всі свої протиріччя, що вони до перемоги над ворогом, вони об'єднані і виступають єдиним фронтом. Так от, представники влади, не ділячи на опозицію і владу, вони відчуваються абсолютно безкарними, бо виборів нема. І не передбачається, як виконавча влада, вона незмінна, так і законодавча влада, вона незмінна. Всілякі там правоохоронні органи, у них безліч проблем. Вони займаються там дійсно тим, хто загрожує безпеці країни. І до порушників з влади в них руки, як правило, не доходять. І та цинічність і безкарність, яка відбувається, вона дозволяє відкупитися, порішати, щось там домовитися про щось. Головне, щоб не псувати відносини з Офісом Президента, який є фактично ставкою Верховного Головнокомандуюча. І от тут, якщо ти з ними не псуєш відносини, то все можна вирішити. Якщо люди там, ухилянти так звані, намагаються втекти від мобілізації, пливучи через тісту і там тонучи, в багатьох випадках, то влада зараз хоче через цю тису побудувати собі такий міст або такий комфортабельний паром, щоб їм було дуже зручно і все гаразд. Ось про що, що вони там покращують власне життя за наш рахунок.
Якщо комусь треба там вирішувати якісь питання за кордоном, то насправді, ну особливо, якщо це достатньо помітна людина, то там нема проблем. Будь-яке наше міністерство може написати листа, що такий-то, такий-то, їде там за кордон для вирішення таких-то, таких-то важливих справ. І все. Все, і жодних проблем в тебе не буде. Але вони хочуть, щоб це було автоматично, і щоб можна було там їздити з дружинами, дітьми, і жити так, наче війни нема. От що страшне? От таке навіть явне законодавче закріплене розділення, воно породжує внутрішній напряг в суспільстві. Оце найбільш страшне. От про це мріють вороги з Кремлю, щоб оця несправедливість, оцей розділ суспільства українського, вони розшарували, розірвали, розідрали на шматки Україну. Тоді нашого спротиву фактично не буде. І наші можновладці подібними законопроектами, про які ми почали обговорювати, вони фактично підігрують ворогу. Насправді, от чесно, було менше справ у СБУ, якщо б вони б займалися внутрішніми ворогами, то всі, хто підписав цей законопроект, ну треба було б там хоча б провести з ними так звану профілактичну розмову. Ну і ще й подивитися, а чи не є там підстави для більш серйозних слідчих дій. Ми з вами говоримо про цей законопроект у якомусь негативному світлі, але можливо, він дуже потрібен, щоб залучити більше коштів на воєнну допомогу Україні. А ми, вибачте, в якому сторіччі живемо? Це Росія намагає наші в 20-му сторіччі намагається повернутися в 17-му. Ми ж начебто в 21-му сторіччі. Всі Ілони Маски, Білл Гейтс вирішують питання мільярдних контрактів, домовляються про мільярдні контракти з допомогою відеоконференції. Вибачте мені, якщо це прозора якась, прозора угода, домовленість, взаємовигідна, то все це обговорюється за допомогою сучасних засобів зв'язку, які можуть бути достатньо там захищеними від будь-якого там впливу зовнішнього. Ну от, як от ми з вами зараз спілкуємось, ну, ви теж не у Дніпрі, так? У нас відкритий ЕТР, його там будь-хто може там за допомогою технічних засобів, знаходячись поруч з вашим будинком, де ви зараз знаходите, все це считати фактично. За відстань кілометр можна считати. А от є захищений зв'язок, який абсолютно не дозволить таку інформацію считати. Якщо є відкрита інформація, то якщо прозора угода, то її можна обговорювати і за допомогою сучасних засобів зв'язку. Якщо є необхідність поговорити і щось там з'ясувати, то, як правило, наші партнери, про яких іде мова, вони хтось їм потрібен, то вони запрошують, вони пишуть листа, вони там телефонують, і цю людину, яку хочуть бачити для вирішення важливої для обороноздатності проблеми України, та її мало не на руках у нас до літака проводжають, бо вона щось може вирішити. Жодних проблем в нього нема. А от якщо це є якісь так звані оборонні контракти, і там є прихована частина, там тіньова частина, відкати при обговоренні цих контрактів, на жаль, це відбувається. Ось тут, звісно, треба дивитися один одному в очі, мати пряму розмову, протиснути один одному руки і домовитись про це. Тобто, не обов'язково, щоб вирішувати проблеми обороноздатності країни, не обов'язково приймати подібні закони, які розшаровує суспільство. Є безліч варіантів, як можна вирішувати проблеми обороноздатності. А у законопроєкті прописано, за яких умов людина може поїхати, чи з яким результатом має повернутись, або це історія про все дозволити обраним? Ну, це просто там вноситься один пункт, що ті, хто мають бронь від мобілізації, їм треба дозволити вільний виїзд без пояснення причин і без додаткових документів. Одним рішенням, я вже казав, законодавчим або виконавчим влади, вони створюють ці касти
недоторканих, які можна не воювати, які самі себе фактично бронюють. Тобто в міністерстві вже приймаються, наприклад, рішення, які співробітники, вони будуть бронюватися, які ні, є там певні норми, вони самі собі бронюють одним рішенням, а іншим рішенням розкривають кордони для тих, кого вони самі себе і забронювали. Ні, там жодних критеріїв нема і, до речі, і не може бути. Закон працює як система. Маєш бронь, вільна людина, біла, вільна людина, живеш в Європі з європейськими статками, відпочиваєш і займаєшся тим, чим завгодно. А війна – це для хлопів. Я чула неодноразово, що багато депутатів Верховної Ради просто виють волком і хочуть скласти свій мандат, зокрема, щоб мати змогу поїхати за кордон. Можливо, тому це така поступка для обраних. І взагалі, чи не став цей законопроект таким собі об'єднувачем для різних політичних сил? Не зовсім всі. Там подали законопроект, автори законопроекту. Він ще не прийнятий, це автори законопроекту. Це фактично вся фракція Європейської солідарності на чолі з Петром Олексійовичем Порошенком, в якого там були якісь проблеми. Нещодавно, десь півроку тому, він на якусь конференцію, як він казав, дуже важливу саме для оборони України, він намагався виїхати, в нього там виникли якісь проблеми, незрозуміли. І от після того він подав закон, і фактично вся фракція Європейської солідарності. І до них долучилася Мар'яна Безуга. Отак, дивний такий симбіоз, начебто колись опозиційної фракції, яка підкреслила, що вона разом з владою бореться проти агресора, і така доволі скандальна депутатка з фракції, з владної фракції, з якого вона хоче вийти. Це не закон. Як його будуть розглядати, які висновки будуть в комітетах, відповідно, буде, якщо він буде винесений у залу, як там буде відноситися до нього інші депутатські корпуси, це поки що не зрозуміло. Але такого закону під час війни з'являтися не може. Так само, як не можуть з'являтися якісь тендери, в яких на десятки мільярдів перемагає фірма, позавчора створена. Як не може бути тендери на ремонт вулиці в 10 кілометрах від лінії фронту? Як не може бути тендер, взагалі не може бути тендеру на якесь обладнання, там підйомне обладнання, підйомні крани в адміністрації, яка населеного пункту, який захоплений ворогом, окупований, а тендер є, і там якісь люди, якісь фірми перемагають на закупівлю якогось підйомного обладнання. От цього не може бути ні цього законопроекту, ні подібних тендерів взагалі. Але ж він таки з'явився. Стосовно, чи є там бажання депутатів, якщо хтось із депутатів хоче залишити Верховну Раду, не фракцію, а Верховну Раду, заяву на стіл, і все. І це вирішує автоматично. Якщо йому вже немає сил терпіти оце знущання, цю наругу над власною свідомістю, патріотичністю, і все такі заяву на стіл, і є такі люди. Бувають час від часу, навіть в цьому скликанні такі люди є. Там же ж не тільки, вибачте мені, оця присутність під куполом. Бронь відразу, якщо пішов, то бронь відразу втрачаєш, а там же ще й додаткові зарплати є. Конверт, так називається. Вони зменшилися під час війни, але все одно залишаються настільки великими, це від 5-10 тисяч доларів кожному просто так. А раніше були вдвічі більше. Тобто, щоб вони так бажали відмовитися від цих заробітків тіньових, підкреслюю, то я в це мені важко повірити. От вони там скавчать, що вони не мають доступу до тендерів, до впливів, до лобіювання чогось там, що їх на них не зважають в виконавчих структурах, де там проходять тендери на закупівлю чогось там потрібного для Збройних сил України. Ось тут їм це не подобається, що з ними це раніше якимось чином вони впливали, а от зараз з ними не... І все.
А так, щоб вони бажали залишити Верховну Раду із гордо піднятою головою піти до воєнкомату і записатися в лави Збройних Сил? Ні, такого нема. Головна проблема цієї влади і України загалом. Наша влада завжди, а ця дуже показова, вона звертається до суспільства і каже, роби, як я сказав, замість того, щоб казати, роби, як я. Тобто вони, влада, зараз, під час війни, повинні бути попереду захисту країни. Перші до воєнкомату, перші на фронті, перші в боротьбі з корупцією, а всі інші суспільства підтягуються за владою. А вони кажуть, роби, як я сказав. Тобто ти йди на фронт, ти йди на передову, а я з дивану покерую. От це головна наша сьогоднішня проблема. Чого одним з тих, хто його подавав, став Порошенко, зрозуміло. Бо його неодноразово на кордоні просто ганебно розгортали і складалось враження, що це просто для того, аби хоч якось нашкодити політичному опоненту. До речі, так було не лише з ним. Але питання в тому, що нащо той самий Порошенко брав участь у поданні цього скандального законопроекту? Адже ж це просто карт-бланш для ОП, ну, щоб влаштувати хоча б інформаційне цькування. Ну, по-перше, безкарність, яка відчувається у суспільстві, вона ж охоплює всі елементи цього суспільного організму. Тобто влади, безкарність, можна робити все, що завгодно, війна все спише, а люди, які незадоволені, вони ж протестувати не можуть, бо це відразу буде там спроба там, державного заколоту, звісно, за вказівкою ФСБ, тобто будь-яка опозиційна діяльність відразу трактується як сприяння агресору. Тому ну так, всі, хто не задоволений владою, всі агенти Кремля. Так. Далі, виборів нема, тобто політичної відповідальності нема, всі інші відповідальності можна робити і писати все, що завгодно. І я нікого не ховав свого дуже критичного ставлення до Петра Олексійовича, але я завжди підкреслив, що він розумна людина, він досвідчена людина, він такий хитрий політик, який багато років в українській політиці, що він просто так підставлятися не буде. Тобто, якщо такий законопроект на чолі з ним з'явився, то він переконаний, що він буде там достатньо швидко рухатися по Верховній Раді, тобто його підтримують і інші представники депутатського корпусу і з влади, зокрема, тому він просто буде людиною, яку цей закон представляє. Ну, або в нього є певне там розуміння і домовленість з Офісом Президента, що вони не будуть заважати проходженню подібного законопроекту, бо фракція «Слуга народу», вона абсолютно як робот з телекеруванням, як у цей Mavic-дрон, вона ж керується з Офісу Президента. Якщо буде якесь зауваження з Офісу Президента, закон, звісно, не буде проголосований. А якщо Офіс Президента буде не проти, то навіть такий закон проголосований буде. Я вважаю, що Петро Олексійович все зважив. І якщо він, умовно кажучи, підставився, хоча зараз вони всі розповідають, що це закон не про вільний в'їзд, а це закон про демобілізацію. Але якщо він так вирішив підставитися, то він переконаний, що в нього вийде. А чи не виникло у вас враження, що поява інформації про цей законопроект може бути спеціальним вкидом, щоб відвернути увагу про ситуацію на Донецькому напрямку? Ну, наприклад, там Турецьку, Нью-Йорку, Часовому Яру. Жодні чи провали в роботі влади, бо такі кричущі провали, вони жодним чином не перекриють ті проблеми, які в нас є на фронті, пов'язані з тим, що Росія потихенько, але продовжує наступ. Вони не жаліють власної живої, а потім мертвої сили і потихеньку просуваються. Цей законопроект тільки поглиблює ситуацію і поглиблює незадоволене суспільство. Нічого не прикриває. До речі, те, що відбувається, наприклад, в Курській області, оце перекриває значно ефективніше і значно краще. До яких наслідків може призвести його прийняття? І
Взагалі, як це відіб'ється на бажанні людей йти захищати Україну, а тим більш на фоні бусиків? Жодної мотивації. Якщо він буде прийнято, вірогідність не 100%, але доволі велика. Або цей пункт про вільний виїзд буде застосовано якийсь інший законопроект. Є така практика, тут не проходить, вставимо туди. Ну, це фактично внутрішньо поглибить розшарування і незадоволеність українського суспільства. А назовні нічого не станеться, як воно було примусово. Не заохочувальна мобілізація, а примусово. Так вона і буде продовжуватися. Ну, тільки там в ефірах, в ЕТРах більше, скільки там часу ми про це обговорюємо, повисловлюємо своє незадоволення і поїдемо далі. Ситуація така, що війна не перекриває проблеми, але вона створює всі нові і нові там інформаційні приводи і всі нові і нові проблеми, які треба обговорювати. Нічого в суспільстві не відбудеться. Якщо нічого не відбувається в зв'язку з тими кричущими тендерами, які абсолютно неможливі, повинні бути неможливими, то і від цього законопроекту нічого, на жаль, не зміниться. А чому суспільство фактично не реагує на цю ситуацію і на схожі? Стрес, війна, виживання. І це є головний, Світло, чи є, чи нема, підвищуються податки, підвищуються комунальні тарифи. Це переважає. До влади вже сформувалось певне відношення, що вони нас за людей не вважають. Отак, всередині пересічного громадян, вони вважають, що вони не вважають нас за людей. Тобто сформувалося відношення, і новий законопроект нічого не додасть. Є більше реальні проблеми. Чи впаде ракета на ваш будинок, чи не впаде ракета, чи потрапить вас, ваш рідний під примусову мобілізацію, чи не потрапить, а якщо потрапить, то чи виживе, чи не виживе. Ось що більш загрожує. В нас нема зараз політичного життя. Якісь там такі обережні розмови про потенційні вибори, вони теж вщухли і припинилися, бо влада не відреагувала, що вона хоч якось готова це розглядати, і все, суспільство зрозуміло, що допоки не скінчиться війна, ніяких навіть натяків на демократію не буде, але війна за таких умов, що влада тримається тільки завдяки війні, війна може тривати майже безкінечно, на жаль. Слухайте, через це у людей з'являються жахливі припущення, що декому при владі вигідна війна. І те, щоб вона тривала у будь-якому вигляді, активному, там, пасивному, але щоб не було виборів. Щоб не було виборів, так. От я хочу сказати, частині влади, яка посередині, яка може впливати на якісь там регіональні тендери, і не вистачає тільки вільного виїзду за кордон, от їх війна влаштовує абсолютно. Якщо вони забронювались із своїх рідних, близьких, забронювали від мобілізації, їх війна влаштовує. Верхнє керівництво. Політичне керівництво країни не задовольняє, бо вони такі можуть постраждати, якщо війна піде не таким шляхом, як бажалося б, як бажають українці. І якщо свого часу, там, в 2014 році, можновладців та деяких там хапали і кидали їх в сміттєві баки. І вони ж, звісно, ображалися, що ми ж цього не заслуговуємо. І були люди, які співчували цим можновладцям у сміттєвих баках, що так не можна, це не демократично. Так от я хочу сказати, що війна може піти таким шляхом, що для можновладців вкид переміщення в сміттєвий бак буде за щастя. Бо може відбутися таким чином. Є такі сценарії, що в сміттєві баки будуть вкидувати те, що від деяких можновладців, залишилося. От в чому справа. Тобто верхнє керівництво зацікавлено. От ви казали, там, може, не може, верхи можуть, низи не можуть. Верхнє керівництво зацікавлено в перемозі певним чином, але воно не може. Середнє зацікавлено, щоб все залишалося так, як воно є. А суспільство, воно...
в стресі знаходиться і фактично не дієздатна і не може вплинути на владу. Тобто в нас ступор всіх демократичних можливостей. І це достатньо серйозна хвороба, яка, на жаль, може мати і летальний результат. І останнє на сьогодні запитання. Які важливі події чекають Україну у найближчий час? Виборів не передбачається, якихось потрясінь, кого ж там заарештували, це цілком може бути, але когось таки посадили, і ще й конфіскували в нього, і в його родичі конфіскували, і все, що він там нахабав. От цього, на жаль, не передбачається, тому визначальної події будуть чи відкриті переговори за участю агресора під назвою «Саміт миру 2», чи якісь сепаратні напівофіційні розмови, вони зараз вже йдуть там за участі Китаю, Сполучених Штатів, представників Європи, України і Росії. От це буде головним. Але вплив на всі події, що закордонного життя, внутрішньополітичного життя, буде визначати повністю фронт. Зможемо втримати ворога одним мовою переговорів і їх потенційний результат – буде ворог просуватися, інші, на жаль, умови і зовсім інший результат. Тобто, чекаємо переговорів, але намагаємося вистояти разом, бажано разом, щоб в нас не було розмов про владу і суспільство, щоб ми цілком були українським народом. Дякую за розмову. З нами був політаналітик Олександр Кочетков. Зустрінемось.